Ось така невеличка поодинока сосна. Це берези, іві навкруги. В ній стоїть пастка. Минулого року тут був поройок. Ось він, черговий рій. Чергова поодинока сосна. Осики берези. Медоносної бази практично нема. Трава. І ось він рій. Тут невеличкі, менші, як був в попередній пастці, але є. Ось такий підліт до пастки. Пастка на сосні. І є рій. Черговий рій.